Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та обладнанням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Перший форум Ліги оборонних підприємств, недержавних оборонних підприємств України, він позначив нове явище в країні, на мій погляд. Протягом останніх 3 років багато недержавних оборонних підприємств працювали розпорошено. І не можна було відчути сумарний ефект від їх діяльності. Після створення Ліги на початку цього року ми відчули, що кількість перейшла в якість. Разом ми побачили сумарний внесок в оборонний комплекс понад сотні невеличких недержавних підприємств. Сьогодні перший день форуму, який був присвячений виставці, вразив різноманіттям техніки, рівнем виконання, рівнем розробок, рівнем наукового внеску в кожен з проєктів. І разом це справляє дуже велике враження. І нам дає велику надію на те, що в Україні, як в розвинутих країнах світу, державні оборонні підприємства будуть створювати потенціал, оборонний потенціал країни разом з величезною кількістю недержавних, приватних підприємств. Важливими питаннями лише є систематизація і дуже успішна гармонізація, координація діяльності цих підприємств. Сьогодні секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Валентинович Турчинов позначив ці недоопрацьовані на рівні держави системні питання, які потрібно зараз доопрацювати. Це і сертифікація техніки. Для цього потрібно отримувати акредитацію від міжнародних сертифікаційних центрів, щоб ми могли створювати техніку за стандартами НАТО. Це і наукове і кадрове супроводження окремих проєктів. Це і створення здорового конкурентного середовища на конкурсній основі. Тому зараз в країні не вистачає відповідної агенції за зразком американської DARPA, яка б могла б відбирати найбільш перспективні наукові проекти, на базі яких можна було б створювати нову оборонну техніку. І ряд інших системних питань, які зараз доведеться в країні вирішувати. Я вважаю, що сьогоднішній день, перший день форуму, і завтрашній день, який буде присвячений обговоренню, такому штурму інтелектуальному, обговоренню всіх цих проблем, дадуть нам більш чітке бачення. З ним будемо виходити на президента України, на Раду нацбезпеки, на Міністерство оборони, Укроборонпром, для того, щоб якомога швидше зробити нашу країну найбільш забезпеченою в частині як розробок наукового кадрового супроводження, так і ефективного менеджменту, управління всім цим великим комплексом. Я вважаю, що секретар Ради національної безпеки і оборони, він навіть йшов попереду цих проблем і підказував нам, і нам, науковцям, і розробникам, і представникам бізнесу, приватного бізнесу, що потрібно робити. І мені видається, що разом з Радою нацбезпеки ми маємо якомога швидше вирішити всі ті ще недопрацьовані системні проблеми, які в нашій країні є. Головне, що країна має колосальний людський потенціал, інтелектуальний потенціал.
Зараз потрібно все це консолідувати і дуже гармонійно поєднати в єдиний комплекс. Високотехнологічний комплекс і оборонний комплекс. А оборонний комплекс, він як похідну завжди створює високотехнологічну економіку. Тому все це нам потрібно робити, і тут вчені, освітяни, науковці, представники бізнесу, як я знаю, настрої, зроблять все необхідне для того, щоб країна була і захищеною, і високотехнологічною, і успішною.